Атака українських дронів на аеродром Єйська 5 квітня пошкодила російський літак-амфібію Б-200. Супутниковий знімок, опублікований осінт-розслідувачем М.Т. Андерсон, показує, що в літака відсутня частина лівого крила, а на плитах є сліди палива. Загалом в ніч на 5 квітня українські дрони атакували військові аеродроми в Єйську, Курську, Енгельсі та авіабазу Морозовськ в Ростовській області. Зокрема, у Єйську було пошкоджено також два літаки Су-25, четверо вояків РФ загинули.